Всім привіт! Мене звати Дарія, я персональна стилістка, і це продовження нашого попереднього відео. Я зібрала для вас велику підбірку святкових образів, святкових речей, які можна імплементувати як в ваші новорічні, різдвяні образи, образи на день народження, так і потім ваше повсякденне життя. Попереднє відео в нас було з сегменту мас-маркет, це відео з сегменту middle, middle plus до люксу. Тільки українські бренди, тільки найкращі вироби, які мене вже закохали в себе. І почнемо з першого бренду. Це бренд MyMy. Випустив нещодавно свою колекцію святкову, але хочу почати огляд з цього виробу. Він просто неймовірний. Це ляна вишита сорочка. Звичайно, вона нагадує вишиванку. Вона може комусь замінити вишиванку. Мені вона дуже сильно подобається. Стилізація з білою спідницею, так взагалі. Можливо, льон я б не використовувала в зимових образах, окрім святкових, але потім вам на весну, на літо, на осінь буде ідеальна річ така. Наступне – це спідниця з мережева. Вона майже довжини максі, така між міді та максі, залежить від зросту, як вона на вас сяде. Але тут модель в нас висока, тому на нижчий зріст вона взагалі буде максі. Чудова вартість, мережева в тренді, вже розповідала. І поєднуємо таку спідницю якраз зовсім протилежними речами. Це можуть бути об'ємні блейзери, білі футболки, великі светри, але й не тільки, можуть бути вкорочені. Якась біла сорочка, чорна. Спідниця класна і вона вам буде палочкою-вручалочкою на ваші виходи, не тільки святкові. А наступне – це сукня, схожа на попередню спідницю, але це прямо сукня із мережева. Також не кажу вже про те, що це тренд. Вона ще і така, її можна назвати голою сукнею, що також в тренді. Якщо не бачили моє відео по трендам суконь на сезон зима-весна наступного року, то обов'язково перейдіть і подивіться. А сукня мені ця дуже подобається, особливо цей комір, який додає такої романтичної нотки, трохи інфантильної. Але сукня просто ідеальна. Наступна – це також сукня міні з подовженим таким шлейфом спереду, як ми вже бачили з вами декілька спідниць в схожому моделі, фасоні. Мені дуже подобається ця сукня, здається, що вона ще є в молочному кольорі. Точно є, перейдіть і передивіться, будь ласка. І така сукня, звичайно, вона зовсім вас не змушує одягати її тільки на якісь свята, Різдво і Новий рік. Ні, це взагалі сукня на будь-який ваш наступний вихід. Наступна сукня в білому кольорі, вона дуже романтична, дуже тендітна, така ніжна. Просто неймовірна ця сукня, можливо, для того навіть, щоб її трохи збалансувати. Я б її стилізувала не так, як на моделі з міулі та білими колготками, а навпаки з чимось більш грубим, з якимось чорними ботинками, ботильйонами, черевиками, чимось таким, але це, звичайно, не обов'язково. І така сукня, через те, що вона білого кольору і дуже романтична, можна навіть на якесь інше свято її розглянути, наприклад, на ваше весілля наступної весни. Наступне – це костюм з шовковистої тканини, але тут у складі буде 25% віскози, 75% поліестру. І це неймовірний, також трохи інфантильний, трохи натхнений українськими символами. І містить в собі українські символи костюм в піжамному стилі, який, звичайно, ми можемо стилізувати як вдома, так, наприклад, я могла б його стилізувати і на вулицю, і на виходи. І саме цей костюм містить в собі принт з баранцем таким твариною. І є ще другий принт з куманцем, якщо я не помиляюсь. А наступне – це оксамитовий топ. Топ-бандо в тренді все ще. Він був в тренді навесні, влітку і залишається і на наступні сезони також. Оксамит навпаки тільки вийшов в тренди, тому ще дуже довго буде триматись. І такий топ знову-таки стилізуємо з джинсами, брюками, шкіряними, спідницями, з чим завгодно. І хочу вам ще показати, що до нього є брошка. Брошка величезна, акцентна, яку також можемо носити як на цей топ, так і на білу футболку. Звичайно, це варіант не на
100 виходів, не на кожен день, але якщо у вас є якесь таке свято, подія, і вам треба бути поміченою, то це дуже легкий і класний, і трендовий, і актуальний варіант. І ще є у цього бренду, але я для вас не відкривала, шкіряні сукні з екошкіри, скоріш за все, і до них також будуть такі квіткові великі брошки. І остання – це сукня в червоному кольорі, мені здається, є ще така сама в чорному. Сукня з драпіюванням аж на стегнах, тобто вона імітує низьку талію, яка в нас також актуальна, і драпіювання дуже актуально наразі. Позаду на спинці дуже вона сексуальна, вона ідеальну фігуру створює, підкреслює. Я би її приміряла не тільки на розмір XS, S, більші також, але максимальний у бренду тут я бачу розмір L. Наступний бренд – це Marsego. Також ось тільки на днях вийшла ця колекція, і тут я звернула увагу на атласний сатиновий жакет. Подивимось склад. Це поліестер, але підклад 100% віскоза. Я обожнюю підклади саме не з поліестеру, а з віскози, і, звичайно, всім раджу. Про цю колекцію скажу, що вона дуже стримана, дуже елегантна зовсім. Це не та колекція, яку ви придбаєте річ і будете її один раз на життя одягати на Новий рік, можливо, ще другий раз і все більше ніколи. Ні. Це речі, які можна вигулювати кожен день на роботу, на виходи і так далі. Супер стримано, елегантно, красиво. Але, якщо чесно, мені трохи не вистачило цієї святковості. Наступне – це спідниця до жакету. Тут мене зачарував цей бант, але зверніть увагу, що жакет іде без нього. Спідниця атласна, сатинова, також іде без нього, а цей пасок продається окремо. Це пасок, який містить в собі бант, і ми можемо його одягати будь-на-що зверху. Наступне – це корсет в червоному кольорі, він ще є в чорному кольорі, і, якщо я не помиляюсь, є ще інші варіанти, так, вкорочені корсети. Створює неймовірну талію, гарні великі груди, супер красивий мій улюблений червоний колір, тут більше без слів. Далі комбінезон, також все по правилах цієї колекції, стримано, вишукано, елегантно, класично. Все супер, якщо це ваш стиль, але дуже відкрита, так глибоко відкрита спина, що зробить ще вам таку сексуальність, додасть до цього виробу. І він є в червоному кольорі, і в нас є розмірна сітка на 4 розміри, але ще є 2 варіанти зросту. Я це в брендах обожнюю, відсилаю вам свої поцілунки і обійми за це. Наступне – це сукня. Була в червоному та чорному кольорі. Бачу, що повний солдаут. І розумію, чому. Вона створює класну талію, вона ідеально сідає в грудях. Довжина міні, яка нам завжди буде корисна в наших аутфітах. Тому треба буде, скоріш за все, почекати, якщо оновляться розміри. Наступний бренд – це Качаровська. Також вийшла в неї своя колекція. Але хочу звернути вашу увагу саме на взуття і на аксесуари. Там було декілька виробів одягу, якщо я не помиляюсь, це сатинова спідниця, сатинова сорочка, щось таке. Але не супер прям святкове, якраз таке речі на кожен день. Хочу звертати вашу увагу саме на ці вироби. Це босоніжки з камінням. Супер класні, трохи натхнені брендом Селін були схожі. Просто ідеальні і на все, і на кожен ваш вихід. Наступне – це клатч. Це клатч у великому розмірі, і я ще буду показувати менші. Це шкіряний, мій улюблений коричневий, такий напівшоколадний, темний шоколад колір. І це, до речі, клатч зовсім не святковий, не на вихід, це прямо на ваш кожен день, коли ви не потребуєте якоїсь великої сумки в руках. Наступне взуття – це, до речі, не тільки щойно випущені, можливо, оновлені кольори, оновлені камінці, їх колір. Але тут є цілих 6 кольорів, і я бачила схожі вже у магазині, у бренду. Мені дуже подобається ось вся ця така напівпрозора, трохи така ігрива естетика ці босоніжки, туфлі, можна їх так назвати. Звичайно, вони не на кожен день, звичайно, вони не під все вам підійдуть, але вони дуже класні, якщо є така змога, якщо подобаються, я би їх розглянула.
Наступне – це клатчі. Ось це саме можна використати як і клатчі на вихід. Це ідеальний чорний сатиновий, який ніколи не вийде з моди. І наступний в нас шкіряний коричневий, як бачили попередній, але цей меншого розміру, тому цей буде легше імплементувати у вечірні святкові виходи, навіть якщо це буде дрес-код коктейльний, наприклад. Той більший я б носила саме на кожен день, на вихід в місто, ресторани, театри, куди завгодно. І останній виріб, на жаль, повністю розпроданий, я буду за ними полювати для себе, це ботфорти. Схожа модель вже є у бренду як низькі ковбойки і трохи вищі черевики, але це ботфорти, вони дуже високі, вони дуже гарні, ідеальні підбори декілька сантиметрів, 4 сантиметри. І я буду за ними полювати, сподіваюся, що вони ще з'являться. Наступний бренд – це Catimo. Він не випускав ніякої поки що святкової колекції, можливо, і не випустить. Взагалі, хочу вам швиденько розповісти, чому. Тому що мас-маркету притаманно те, що кожні 2 тижні, максимум місяць, оновлюються нові колекції, лінійки, додатки і так далі. Тому, звичайно, вони можуть під кожне свято собі випускати колекції. Якщо це бренд Middle Plus, преміум, люксовий сегмент, там, звичайно, не буде таких частих оновлень цих колекцій. І це дуже класно, я це дуже підтримую. Там буде оновлена тільки 2 рази на рік. Це буде осінньо-зимова колекція і весняно-літня. І далі будуть додатки такі, як круїзні колекції, якісь другі лінії дифузні. Також це можуть бути якісь дропи і так далі. Але все одно стільки раз, там 100 разів на рік, не буде оновлюватись вам колекція в якогось світового або українського бренду вищого сегменту. Тому у Catimo поки що немає святкової колекції, можливо, і не буде. Але я знайшла для себе такий варіант костюму з кардигану та спідниці. Вони в'язані. Подивимось з вами склад. Це 100% бавовна, супер, в ній не буде спекотно, це натуральна тканина, це підійде нам на весну, можливо, як окремі одиниці, навіть на літо там накинути на плечі ввечері або вигуляти спідницю. Дуже класний костюм, і я б його собі взяла і на святкування також, але на святкування або домашнє, або святкування в гостях, у батьків. Буде так затишно вам в такі затишні святкові сімейні дні. Наступне – це сукня з одним відкритим плечем. Тут в нас і асиметрія тренд, і тренд відкриті плечі, і тренд приталеність. Тобто в нас чітка талія, обтисла сукня саме в талії, але далі більш прямий фасон. І тренд червоний колір. 4 тренди в одній сукні. Сукня ідеальна, дуже класна. По складу тут віскоза майже 100%. Мені дуже подобається, але, звичайно, якщо в ній є потреба саме на якийсь вихід святковий. І остання сукня від Catimo. Вона має таке напівбюстьє, напівкорсет. І, якщо я не помиляюсь, я бачила поближче фото, то це або каміння, це такі мерехтливі закінчення тканини. Не знаю, що це, можемо разом почитати. Декоративний контрастний кант. Але контрастний він може бути і білий. Мені здається, що він мав якесь мерехтіння. Можна написати бренду, попросити зробити ближче фото. Сукня мені дуже подобається. Чорний колір, окреслена висока талія, взагалі окреслена талія. І далі довгі-довгі ноги від вух. Наступний бренд – це Noe. Це український бренд, який продається, до речі, в ЦУМі в Києві. Він дуже дорогий, це вже ближче до люкс-сегменту, можливо, middle plus люкс. Але якщо ви обираєте собі якісь святкові образи, я б завжди зверталась до цього бренду або придбати собі щось, або хоча б надихнутись. Тому що цей бренд, він завжди про жіночність, про відвертість, про свято кожного дня. Це ніколи там не якісь святкові колекції в нього, ні. В нього 365 днів на рік. Ви знайдете щось святкове, мерехтливе, блискуче, неймовірне. Перша сукня – це червона сукня-футляр з лакованої шкіри. Не знаю, чи вона натуральна. Ні, це навіть не еко-шкіра, це щось по типу латексу.
Але вона дуже класно виглядає на фігурі, вона дуже сексуальна, звичайно, і червоний наш улюблений колір. Наступне – це рукавиці, які прозорі і мають на собі ще чорне каміння. Такими рукавицями я б доповнила будь-який святковий образ. Взагалі цей бренд обожнюю, навіть просто подивитись і надихнутись цією красою. Наступне – це костюм з блейзеру та штанів з пір'ям, і пір'я також. Ще давно розповідала, ще рік тому війшли ці пір'я в тренд і нікуди від нас не діваються. На всіх наступних показах пір'я ще з нами. Це штани до того самого костюму. Можете побачити вартість, можете побачити, як стилізує бренд, але він стилізує його просто костюмом. Це хоч і легко так стилізувати, але виглядає це просто неймовірно. Наступне – це жакет. Вірніше, блейзер повністю з леліток. Тут також ідеальна краса. Вартість, звичайно, велика, але, можливо, комусь буде до вподоби і комусь така вартість підходить. Беріть, ви точно не пожалкуєте. Ось цей бренд я вам раджу і навіть не переймаюсь про те, що щось вам не сподобається. Наступне – це спідниця. Спідниця в довжині міні, червоний колір. Якщо я не помиляюсь, є міді. Взагалі у цього бренду дуже багато виробів з леліток або повністю, або інкрустовані камінням, лелітками, чимось таким. І ще раз вам розповім, що цей бренд, він завжди про святкові виходи. Тому навіть не тільки на Різдво, на Новий рік, коли вам буде якась потреба в чомусь гіперсвятковому, це до Ноє. Наступна спідниця, також вона з леліток, мені здається, але можливо і ні. Щось це по типу металевих блискіток на ній. І такий шлейф попереду, який, як ви вже зрозуміли, в нас зараз актуальний. Далі бра. Взагалі цей бренд славиться своїми бра з великих камінців, як цей, наприклад. Є більш стримані, є просто бра, які інкрустовані повністю камінням. Але це бра – це просто вироби мистецтва. І хоча б подивитись і дати насолодитись своєму оку треба обов'язково. Наступне – це два вироби. Тут в нас буде боді і легінси з мережева, які, звичайно, я б не носила так, як показує бренд. Хоча, якщо це у вас якась фотосесія або дрес-код, можливо, свято із дрес-кодом, то можна спробувати. Але не забувайте, що такі вироби ми можемо одягати під щось. Тобто під якусь спідницю або під сукню додати такі легінси. Такий топ взяти під жакет або блейзер з вкороченим рукавом, або просто той рукав підкатити, або просто під блейзер взяти такий топ. Взагалі класні вироби, і просто щоб ви хоча б знали, що є такі трендові варіанти в українських брендах в ідеальній якості. Бренди, які знає весь світ і носять зірки по всьому світові. І наступний бренд точно такий самий – це бренд GMM, який також обожнюють зірки. Я навіть не буду вам перераховувати, хто його носив. Я давно споглядаю за їх сукнями, але, на жаль, в Україні зараз відбувається війна, і мені нікуди ці сукні вигулювати, але вам все одно покажу. Це сукня в довжині максі із леліток повністю, сріблястого кольору, дуже класна. І є ще така сама сукня в довжині міні, тут навіть між міні і ультраміні. І це про те, що я казала, таку сукню мені в довжині міні було б навіть легше стилізувати, легше взагалі носити і не тільки на новорічний вихід, ніж довжину максі. Тому що максі вона буде прям вечірня, святкова. Довжина міні, ми зверху накинули великий оверсайз чорний блейзер і все перекрили, можемо навіть на якісь там зовсім не святкові виходи також її брати собі. Наступна сукня – це також лелітки, але вони дуже-дуже такі великі, об'ємні. Але при тому ця сукня виглядає дуже жіночно, романтично. Мені сильно подобається взагалі ця сукня, це фото, те, як виглядає в ній модель. Те, як ця сукня підібрана під колір шкіри, можливо, навіть у моделі трохи засмагла шкіра для цієї сукні, хотілося б трохи світлішу. Але сукня дуже класна, і зверніть увагу хоча б просто надихнутися. Наступне – це кейп.
Якщо я не помиляюсь, так, це я вам відкрила кейп, але така сукня, як під кейпом, також є у продажі. Вона має в собі відкрите, таке прозоре верхню частину тіла, бюстьє, що в нас також в тренді. Кейп дуже класний на будь-які сукні і не тільки, на якийсь топ і спідниці можемо одягати. І взагалі тут буде одразу зчитуватись естетика бренду GMM, в нього є схожі сукні. Були раніше, але в новій колекції зовсім інші настрої, варіанти, і мені це також дуже подобається, що бренд трохи відійшов від своїх звичних якихось моделей. І остання сукня, знову лелітки, знову міні, але зверніть увагу на ці гіперполізовані плечі, це перше. І друге, зверніть увагу на цей дуже актуальний трендовий колір на наступну весну, колір такий електрик, або можна ще назвати кобальтовий. І це неймовірно красиво. Хочу ще вам показати відкриту голу спину. Наступний бренд – це гаптування. Це взагалі бренд вишиванок, вишитого одягу. І він має ще одяг для чоловіків. І все, і одяг для наречених. Для дітей бренд не має одягу. Але він також випустив нову колекцію. Звичайно, це ніяка не новорічна колекція, але все одно вона, кожні вироби від гаптувальні мають такі святкові все одно настрої, тому що це українська естетика, український такий навіть символізм. І те, що мені сподобалось найбільше, показує, але перегляньте, будь ласка, і інші вироби. Це також вироби мистецтва. Перше, це вишиванка жіночна, це темно-синій оксамит і біла контрастна вишивка, виглядає просто супер. А цей силует вишиванок, він вже є таким постійним силуетом для цього бренду. І наступне – це чоловіча сорочка. Мені дуже подобаються кольори цієї вишивки. І, до речі, ось вони мені якраз таки і святкові, і трохи різдвяні, і трохи новорічні. Але, звичайно, це вишиванка, яку чоловік зможе носити кожен день 365 днів. І я розглянула такі вироби на подарунок, наприклад, для чоловіка на Різдво або Новий рік. Тут буде ідеальна також якість. І це один із моїх улюблених брендів щодо українського такого етноодягу. І останній бренд – це бренд Омієле. Про нього вже розповідала на своєму каналі в одному із випусків про українські бренди. Він випустив, це не новорічна, але в нього була колекція, остання колекція сорочок, знову перероблених сорочок, але я б не назвала її святковою, але тільки вчора побачила, не знаю, чи давно випустив бренд, але вчора побачила тільки анонсування цього виробу, це кафа на вушко. І ось цей виріб – це 100% попадання на свята, на виходи, на дні народження, на що завгодно. Ні до чого вас він не зобов'язує, можна і з білою футболкою, звичайно, але він дуже красивий, гарний, і я б спробувала таке щось додати собі як аксесуар до будь-якого свого або вашого образу. На сьогодні в мене це все. Це була повна підбірка по українським брендам. Звичайно, ще будуть нові вироби, і я все буду вам розповідати в своєму інстаграм, тому не забудьте на мене підписатись. І також швиденько, буквально два слова, хочу нагадати, що продажі на мій ще відкриті. Я буду до 31 грудня оновлювати всі подарунки в ньому. Доступ у вас залишиться назавжди. Вартість його коштує 800 гривень. На сьогодні там вже близько 700-800 варіантів подарунків, тому переходьте в посилання під цим відео та підписуйтесь на мій гайд та робіть найкращі подарунки для себе та для своїх близьких. Люблю, цілую, обіймаю. В мене все на сьогодні. До нових зустрічей і, як завжди, слава Україні!